З приходом весни у собачників з'являється традиційна проблема – кліщі. Сьогодні цей паразит широко розповсюджений не тільки в лісах, але й у містах. Тому кожна прогулянка загрожує собаці укусом кліща. Є профілактичні препарати, які розділяються на кілька, скажімо так, сімейств. Это есть ошейники, да, есть капли на холку, да, и есть новый тип препаратов, более современный, это таблетированная форма препаратов, которая в таблетках. Для котів підходять нашийники та краплі. Препарат необхідно наносити на шкіру між вушками. Але іноді господарі забувають завчасно провести профілактику від кліщів. Перший симптом інфікування – відмова тварини від їжі. Якщо ви виявили паразита на шкірі тварини, його необхідно викрутити проти часової стрілки. Наступний крок – звернення до ветеринара. Необхідно звернутися, звісно, в ветеринарну клініку для того, щоб животное осмотрели, померили температуру, потому как первый симптом, который появляется при гемоинфекции, это повышенная температура, да? Вот. Сдать обязательно мазок для того, чтобы определиться, с каким видом гемоинфекции ми маємо діло. За словами лікаря, до нього щодня приводять чотирилапих пацієнтів із кліщами. Маленький песик кременчужанки Катерини вже підхоплював цих паразитів. Після прогулки кожен перевіряє, думаю, кожен півгода мої батьки водять її, його обробляють. Ну, ми його мажем какой-то мазью. У ветеринарних аптеках наразі великий вибір препаратів проти кліщів. Тому краще обробити тварину, аніж після кожної прогулянки оглядати собаку з голови до лап у пошуках паразита. Ірина Серьогова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.